календарі 10 вересня, четвер. Про події цього дня інформацію для вас збирали наші журналісти. І вже готові розповісти про найважливіші та найцікавіші події з життя нашого регіону. Та спершу стисло про головне. Вінниччина не готова до послаблення карантину. Платний проїзд для пенсіонерів. День українського кіно. Станом на 10 вересня у Вінницькій області зареєстровано 4606 випадків коронавірусної інфекції COVID-19. Минулої доби зафіксували 103 нових інфікованих, найбільше у Вінниці – 63 нових випадки. Минулої доби смертельних випадків не було. Загалом зареєстровано 92 летальних випадки. Наразі видужали 3140 вінничан, у тому числі 268 дітей і 505 медичних працівників. Ще хворіють 1374 особи, у тому числі 66 дітей та 135 медиків. Вінниччина та ще 16 областей, а також Київ, не готові до послаблення карантину. Про це повідомили в МОЗ України. Зокрема, не відповідають вимогам МОЗ за показниками захворюваності Вінницька, Волинська, Житомирська, Закарпатська, Івано-Франківська, Київська, Львівська, Миколаївська, Одеська, Рівненська, Сумська, Тернопільська, Харківська, Хмельницька, Черкаська, Чернівецька, Чернігівська області та місто Київ. Щодо Вінниччини, то тут, за даними міністерства, передбачено 1177 ліжок для ковідних хворих у лікарнях першої хвилі. За 14 минулих днів рівень захворюваності в області склав 56,5% на 100 тисяч населення. Охоплення тестуванням за минулий тиждень – 142,4% на 100 тисяч людей. На сайті Вінницької міської ради з'явилася чергова петиція, автор якої просить зробити платний проїзд для пенсіонерів у години пік, тобто до 10 ранку. З таким проханням звернувся вінничанин Руслан Довбенко. Він наголошує, що вживання такої міри є необхідним, адже тепер через карантин зранку дуже важко дістатися на роботу, оскільки до салону впускають людей лише на вільні місця для сидіння. І часто транспорт в ранкову годину пік вже заповнений людьми похилого віку, які найчастіше їдуть на ринок. Вінничанин переконаний, що впровадження платного проїзду в ранковий час відіб'є бажання пенсіонерів їхати у громадському транспорті без вагомої на це причини. Для розгляду петиції необхідно, щоб вона набрала 350 голосів. Станом на ранок 10 вересня петицію підписали 230 вінничан. До кінця збору підписів залишилося 12 днів. Обстріляли потяг задля розваги. У Погребищі двоє перекрили залізничний переїзд. Свою забавку транслювали в Інстаграм. Заради розваги стріляли у кабіну машиніста потягу. Хлопці перебували під дією алкоголю та наркотиків. Про це повідомляють у відділі комунікації поліції Вінниччини. Нині хлопці затримані. Вони автомобілем перегородили залізничний переїзд в момент руху вантажного потягу, який встиг призупинитися. Один із зловмисників бігав по колії, а інший стріляв з пістолета в напрямку кабіни машиніста. Чергова працівниця по залізничному переїзду просила їх припинити такі дії, однак хуліганів це не зупинило. Свої розваги молодик, який стріляв, зняв мобільним телефоном та відео виклав в Інстаграм. Після того, як в поліцію повідомили про інцидент, на місце події виїхала група реагування патрульної поліції та неподалік місця злочину затримала автомобіль правопорушників. В ході огляду автомобіля вилучено пістолет, схожий на газовий, який відправлять на експертизу. Автомобіль Hyundai Santa Fe вилучено на арешт-майданчик. Зловмисники віком 25 та 28 років затримані в процесуальному порядку та поміщені до ізолятора тимчасового тримання. Молодший з них раніше притягувався до кримінальної відповідальності за крадіжку. За такий злочин затриманим може загрожувати позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. На Вінниччині викрили злочинну групу, яка облаштувала нарколабораторію з виготовлення амфетаміну. У квартирі одного зі зловмисників слідчі виявили підготовлені для продажу наркотики. У сільському будинку в Калинівському районі поліцейські вилучили обладнання, хімічні препарати для виготовлення наркотиків та марихуану. Після затримання калинівчан віком 31 та 37 років за місцями їх проживання слідчі провели санкціоновані обшуки. Чоловіки, які раніше притягувалися до відповідальності
відповідальності за наркозлочини підозрюються у виготовленні та збуті наркотиків на території Калинівського району. У квартирі одного зі зловмисників виявили 5 пакетиків з розфасованими наркотиками і гроші, отримані злочинним шляхом. У будинку та господарській споруді, який належить молодшому із чоловіків, поліцейські виявили обладнання та всі необхідні хімічні препарати і реагенти для виготовлення наркотиків. Також вилучена марихуана та пристрої для її вживання. Слідчим відділенням Калинівського відділу поліції відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. На даний час ці особи затримані в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Планується оголошення підозр їм. Ну і проведення всіх необхідних подальших слідчих дій. У Козятинському районі фермери ледь не побилися за урожай. Про конфлікт між керівниками двох агрофірм у полі в селі Махаринці повідомили очевидці. Підприємства претендували на урожай. На виклик прибули поліціянти та зупинили силове протистояння. Троє чоловіків, двоє з яких приїжджі, заблокували виїзд з поля та вчинили злісну непокору правоохоронцям. Їх затримали. Керівник місцевого ТОВ кинув камінь у комбайн та пошкодив його. Чоловіка теж затримали та доставили до відділку. На директора відкрили справу про хуліганські дії. Також поліція розслідує ряд справ щодо нелегального привласнення врожаю та майна на підставі заяв обох сторін конфлікту. Жителі сіл продовжують підпалювати суху траву і знищувати цілі екосистеми з усіма живими істотами. Минулої доби до рятувальників надійшло повідомлення про загоряння сухої трави у місті Липовець. На момент прибуття бійців ДСНС вогнем було охоплено суху рослинність на площі 300 квадратних метрів. Тієї ж доби суху траву було ліквідовано у Вінницькому, Калинівському та Літинському районах. Загалом вогнем знищено понад 3 гектара сухого настилу. До ліквідації даних пожеж від ДСНС залучалося 28 чоловік особового складу та 5 одиниць спецтехніки. Ймовірна причина пожеж – необережність з вогнем невстановлених осіб. Театральний концерт на сцені Вінницького драмтеатру. Працюватиме театр з дотриманням усіх карантинних вимог. Відвідувачі повинні бути у масках, її заборонено знімати навіть під час вистави. Глядачі сидітимуть через крісло. У 87-му театральному сезоні на глядачів очікує 3 прем'єрних вистави. Всі вони комедійні, під час карантину потрібно покращувати людям настрій, кажуть в колективі театру. Цінова політика залишається театру в межах того, що в нас було в минулому театральному сезоні. Ми, на відміну від інших тих, хто сьогодні підвищує ціни на все і вся, ми залишили для дорослого глядача квитки в межах від 100 до 250 гривень, і для дітей наших від 50 до 80. Традиційно щороку у другу суботу вересня Україна святкує День кіно. Вінниця не є винятком. Цього року урочистості відбулися із дотриманням усіх заходів карантину. Про плани на подальшу роботу, нові обличчя, амбіції та інше – далі у сюжеті. Створення концертів, фестивалів, фільмів та усіляко популяризувати Вінничину. Такими словами розпочалося святкування Дня українського кіно. Організатори кажуть, вдосконалення, розвиток і пропаганда українського кінопродукту – те, чого потребує наша держава. На сьогоднішній день вже створена кінокомісія. Кінокомісія – це надасть великий розвиток, розвитку на нашій Вінниччині, Вінницькій області, розвитку кіно. На сьогоднішній день ми працюємо над створенням документальних фільмів, художніх фільмів. Запрошуємо відомих кінорежисерів. Наразі, коли вже карантин закінчиться, ми будемо створювати ще найбільше такі потужніші заходи в районах, в маленьких містах, в селах, для того, щоб у нас був свій український глядач. Кожен напрямок галузі культури має надзвичайне значення, впевнені учасники святкування. За останні роки Вінниччина активно проявила себе саме у кіномистецтві. Це все воно має відбуватися в комплексі. Тобто, якщо ми говоримо про документальне кіно, наприклад, чи документальний фільм, ми можемо знову ж таки поєднати це із розвитком туризму, тому що у нас є що подивитися, є про що знімати, є де знімати і є про що говорити в цих фільмах. Дійсно, Вінниччина, вона багата на гарні локації.
локації, кінолокації, для того, щоб там знімати ті чи інші і історичні, і сучасні сюжети, і також наша область цим багата також. А от режисери впевнені, Вінниччина йде в ногу з часом, з новітніми напрямками кіномистецтва. Сьогодні, смотрю, в областях вже почали створювати кінокомісії, так називаємо, які повинні способствувати кіносйомочному процесу в своєму регіоні і допомагати, може бути, можливо, навіть фінансово. Я думаю, що це перший шаг, вполне можливо. Діло в тому, що сьогодні, знаєте, якщо раніше для зйомок кіно потрібні були великі павільйони, нужны были какие-то специальные камеры, то буквально лет 10 назад произошла техническая революция в кино, когда начали появляться небольшие камеры-фотоаппараты, которые снимают сегодня. Сегодня любой желающий может снять достаточно качественный продукт. Обласний центр культури «Щедрик» активно працює над створенням нових проєктів. В умовах карантину практикують онлайн-перегляди українського кінопродукту. Ірина Кальченко, Наталія Яровенко, телеканал «Вінниччина». Це усі новини четверга, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні. Із свіжою порцією новин зустрінемося вже завтра, традиційно о 19:00. Нагадаю вам і про наші сторінки в соціальних мережах. Там ви можете знайти усе, що пропустили в ефірі. Бажаємо вам приємних вражень. До зустрічі на рідному каналі.